музичний гость знову. Людина, яку давно ми не бачили в ефірі нашого телеканалу. Просто, можна сказати, конкретно скучили за цією людиною, тому що кожного разу, коли він до нас приходить, привносить щось цікаве, якісь, розповідає про якісь нові події. Ми нещодавно зустрічалися також з представниками цієї чудової, я відкрию трішечки таємницю, це Полтавська обласна філармонія. От в нас був і провідний соліст Ігор Година. І сьогодні знову ми зустрічаємося з директором Полтавської обласної філармонії Олегом Тищиком. Доброго ранку, доброго. Раді вас вітати. Доброго. Давно ви в нас не були, як я вже сказав, у прев'ю скучили за вами. Останній раз, мабуть, ми з вами бачили ще в листопаді минулого року. Напевно. Десь так. Напевно. Що за цей час відбулося цікавого? Ну, наша робота пов'язана з концертами, з творчістю, з організацією, з створенням нових програм, і ми успішно в цьому напрямку рухаємося, творимо, придумуємо собі плани, і я думаю, що успішно їх виконуємо і втілюємо. Угу. В січні ви були на гастролях. Де це було і що це було? Так, в січні в нас була досить така неординарна і цікава подія. Ми у складі ансамблю «Полтава», сценотанцювальний ансамбль «Полтава», їхали в Вроцлав на запрошення вроцлавського кола «Землятство українців», а зокрема Ігоря Соломона, який люб'язно нас запросив. Перед цим у них була зустріч з пані Валентиною Важдаєнко, це нашою директоркою департаменту культури. І, в принципі, так воно все організувалося. І ми їхали, зокрема, на Коляду, на ці свята, і з програмою «Колядки, щедрівки Полтавського краю», де успішно представляли. Зокрема, там в Вроцлаві проходила 23-я Вроцлавська кутя. Це таке традиційне їхнє свято, яке вони придумали. Вони запрошують чергових гостів з України, то одна область, то інша. То, ну, в принципі, ми домовились, що 19-й рік це буде Полтавщина. І я думаю, що це був не останній наш візит туди. Що було там цікавого, що В них збираються на цю кутю, от такі зібрання йде, там збираються досить багато людей в українському домі. І українське земляство там досить поширене, там дуже багато українців проживають. Дуже і проживають, і працюють. Ну, так зараз така ситуація в країні. І вони запрошують і владу, представників влади туди на це зібрання, і ректорів вузів, і інтелігенцію творчу. Тобто там були досить цікаві неординарні зустрічі. Були зустрічі з представниками Вроцлавської філармонії, зокрема, те, що мені було цікаво. Ну, я думаю, що на майбутнє якийсь розвиток повинно воно бути все-таки. І ми досить успішно виступали. А саме було цікаво, що на другий день після виступу у нас був виступ в Вроцлавському університеті в цікавій залі, які вони іноді використовують для певних засідань своїх, яке побудовано в 1700 році. Ого. І там барельєфи. Це вже там, культурна спадщина. Бареліфи, барельєфи, оце все, яке в стані, в принципі, також реставрації зараз іде, але навіть окунутися і навіть працювати в тих умовах і в тому приміщенні, в тому дусі, це було, ну, досить класно. Чимось відрізняється Вроцлавська Коляда від Полтавської? Ні, ви знаєте, ідентичне. Тому що культура все-таки вона поєднана, вона споріднена. І, ну, я говорю, що там досить, знаєте, що кидається в очі. Я думаю, що ми також до цього приходимо з часом і зараз приходимо, цей етап іде. Наскільки там наша православна церква України, наскільки вони тісно контактують з греко-католицькою церквою України, з римо-католицькою церквою України. Тобто в них оці всі заходи, в принципі, пов'язані і вони спільні. Вони спільні, вони проводять спільні богослужіння, вони проводять спільні освячення води. Тобто це досить класно. Я думаю, що ми в Україні також прийдемо до цього. Ну що ж, тепер безпосередньо, чого ж сьогодні ви прийшли? Я знаю, що скоро у вас буде, саме в понеділок, так? Так, в понеділок. 18 лютого у вас буде яскрава, цікава подія. Розкажіть нам, що це буде? Ну, я хочу запросити всіх слухачів, вас запросити на концерт, досить цікавий, непересічний. Ми запрошуємо до нас з концертами, а їх буде аж три. Зокрема, 18-го в Полтаві в театрі імені Гоголя о 19-й годині у нас буде концерт з народною артисткою України Богданою Півненко, завідуюча кафедри скрипки в Національній музичній академії імені Чайковського, місто Київ, спільно з камерним оркестром. В програмі ми будемо виконувати, ну, всесвітньо відомі Антоніо Вівальді «Пори року». Також будуть новинки, які в Полтаві будуть звучати вперше.
Це я цілком гарантую, що це вперше звучить, і це люди почують це перше трактування, і досить почесно, що ми будемо це робити. Це буде звучати Золтан Алмаші «Пори року», це сучасний український композитор, який працює в Києві, і буде звучати також Астор Піацолла «Пори року», всі «Пори року». І, ну, я думаю, якщо ви слухали в Ютубі, то ви можете доторкнутися ще в живе виконання в понеділок в театрі. Ви сказали, буде три концерти, так? Да? Вони всі будуть в різні дати? Так. 18-го ми працюємо і будемо представляти цю програму в Полтаві. 19-го це буде Кременчук, а 20-го це буде Гадяч. От, будемо радувати слухачів, і я думаю, що будемо радувати іменно класичною музикою, будемо гарним виконанням, тому що Богдану Півненко і називають з легкої руки деяких музичних, скажімо так, критиків. Це Паганіні в спідниці. Ну, це така добра назва, і вона відображає те, наскільки вона технічна, наскільки вона музична, наскільки вона все-таки володіє цим інструментом, скрипкою. Ну що ж, щоб справдити надії всіх критиків, залишилося лише їй три струни перекусити. Ну, ризикувати не будемо, але, в принципі, я надіюсь, що вона і так зіграє. Значить, ми зрозуміли, що в нас Богдана Півненко. З боку Полтавської філармонії, хто буде виступати в цьому концерті, допомагати? Камерний оркестр наш, я буду диригувати, так що щиро запрошую прийти подивитися, послухати і все-таки порадуватися за філармонію, за Богдана Півненко і за Вівальді, Піацолу і Золотана Алмаша. Це буде концерт класичної інструментальної музики. Чи будуть і вокальні якісь партії? Тільки інструментал, і причому пори року, ну, я думаю, що ми будемо кликати вже весну, мабуть, цим пором року. Який це буде оркестр? Я просто не дуже сильно розуміюся. Камерний оркестр це струнна група. Це струнна група, це скрипки, це перші і другі скрипки, це альти, це віолончелі, контрабас. В принципі, в природі повинен бути клавесин, але клавесин, ну, на даний час ми замінюємо в це синтезатор, який адаптований максимально, щоб не спотворити звук. Тобто це такий склад. От в ньому ми працюємо. Що після цих подій, що ще цікаво буде відбуватися? Можливо, в стінах самої філармонії, можливо... Ну, в стінах філармонії, я думаю, що пройде реставрація, ми цей пилюку всю вимоємо, витримаємо і будемо працювати. У нас буде 12-го числа в театрі березня концерт. Знову ж таки, хіти України, нова програма абсолютно, де ми будемо показувати все саме найкраще. Тут вже і вокальна частина буде, абсолютно, так розумію. Так, і вокальна, інструментальна, там буде спільний соля-солянка, як ми говоримо, там буде різні колективи. Це буде такий от розважальний концерт, іменно розважальний. Це вже не буде, скажімо так, високе мистецтво, це ми будемо працювати і давати слухачам те, що вони слухають, те, що вони чули, те, що їм подобається. Це буде 12 березня. 16 березня – творчий вечір нашої хормейстера, заслуженого діяча мистецтв Лариси Бакланової в театрі, також за участю наших колективів, за участю запрошених колективів, за участю педагогічного університету, тому що вона там також працює і показує свою творчість. А також, ну, якщо далі вже ще й далі, то 30 березня в нас в галереї мистецтва буде знову ж таки камерний оркестр з, ну, класичною програмою, з запрошеними солістками з Києва. Це Ірина Ушаньова, Роксолана Колісник, це дві співачки, сопрано, мецо-сопрано, які будуть також представляти класику. Це буде Пергалезія і Стабат Матер, це будуть арії з Антоніо Вівальді, з опер. Так що, ну, таке, працюємо, розвиваємося. Це окрім того, що в нас є рядові зараз концерти, і от буквально вчора ми також працювали, ну, до дня афганців. Так. Тобто у нас кожен день щось відбувається цікаве. А саме цікаве те, що в нас, в принципі, відбувається реставрація, і вона йде. Вона йде, і ми дивимося, як воно міняється все. Кожен день щось додається, десь щось змінюється, покращується і радіє душа з цього. Акустика зміниться в кращу сторону? Ну, кращу сторону – це ідеальний варіант. Максимальний варіант – це, да, в принципі, зберегти. Реставрація – це збереження, не спотворення.
Добре, ну що ж, дякуємо вам за те, що сьогодні до нас зайшли на гостину. Хочемо сказати, ну, досить насичене творче життя у нас у Полтавській філармонії, незважаючи на те, що у ваших стінах іде реставрація, ви продовжуєте активну концертну діяльність. Це дуже тішить вашому колективові, усім вашим і оркестрантам, і вокалістам, всім здоров'я, наснаги, успіхів. Ну і хочеться вам побажати, щоб якомога швидше ви повернулися в рідні стіни. Дякую. І ми вже тоді, нарешті, полтавський слухач, нарешті повернеться до філармонії і от відчує ось це. Ось цей звук, цю душу, яка туди закладена. Адже домашні стіни, вони завжди домашні. Як ви там, знаєте, не виступали дякую, там дякую. Десь ще. Дякую за побажання. Ну, і я думаю, що ви будете перші в плані сюжетів. Висвітлення цієї так. Події. Ну що ж, дякуємо вам.